Мир вам. Сьогодні у нас 7.02.2021 року. З вами Любомир Богоявленський, Амуру Павло Мастеренко. І я записую другу частину відео для Макса з Бобровиці. Макс, я вітаю вас. Це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Нецікаве, тому що в більшості людям байдуже доля іншої людини, що вона думає, що вона хоче. І це нормально, коли наше відео може бути комусь і не цікаве, і ми повинні це розуміти. Тому, якщо в мене є якісь відеоролики, які адресовані для більшості людей, і вони носять характер, наприклад, лекції, там, з психології тощо, то я ставлю категорію. А коли інтернет-щоденник іде, то те, що я говорю, воно може для більшості людей бути нецікаве. І тому я називаю нецікаве відео «Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського». Але це відео, я надіюсь, що для вас, Макс, воно може бути цікавим. Ну і я в такій шапці спонтанно, інколи мене душа тягне її одягнути. Я спілкувався з вами в першій частині, але, на жаль, у мене закінчилася пам'ять в телефоні. У мене є ліміт, який я можу використати. От, і не можу ставити сім-карт, тобто не карту пам'яті, тому що в мене дві сім-карти тут знаходяться в цьому телефоні, і немає можливості карту також пам'яті використати. Отже, ми з вами так заочно, я через відео з вами бесідував, і от я зупинився на своїй скромній аспірантській статті. Я навчаюся на другому курсі в Національному педагогічному університеті імені Михайла Петровича Драгоманова на стаціонарі на філософському факультеті, спеціальність в мене в аспірантурі – філософська антропологія. І дисертацію я пишу з філософської антропології. Ну, я обрав як психолог саме ту галузь філософії, яка найближча до психології. Це галузь філософської науки, скажімо так, філософії про людину у цьому світі, про її вічні проблеми буття у цьому світі. Як то кохання, самотність, життя, смерть, так далі, тому подібне. Різні проблеми, які виникають у людському житті і які вимагають філософського аналізу та осмислення, тому що лише наукових методів психології, якими вона користується, недостатньо для того, щоб осмислити людину. І те, що відкриває філософська антропологія, воно в майбутньому може ставати саме методологією психології, де майбутні науковці будуть вже винаходити якісь більш доступні емпіричні методи для дослідження того чи іншого явища, яке досліджує філософська антропологія. Але ж в науці, філософії все має свій причинно-наслідковий зв'язок, принцип детермінізму, і один науковець, він слідує традиції попередників своїх, і він стає, знаєте, звіном, я сказав би, у безперервній цій цепочці, в цьому ланцюгу шляху наукової революції, еволюції, філософської думки. І якщо ми беремо життя людини фактично, то вона як батарейка, ми можемо аналогію взяти батарейки, вона чітко має свій ліміт заряду в цьому житті. І коли наступає старість, то ми вже бачимо, що батарейка потрошку розряджається. Ми можемо її різними техніками, різними управами підживлювати, молитвами, наприклад. Це теж техніка, до речі, психотерапевтична. Але все одно наступає той момент, коли наша батарейка повністю розрядилася. От людина померла. У когось це відбувається раніше, в когось пізніше, і ваша стаття, вона говорить і гарну річ про те, що
Ми повинні берегти нашу батарею. Ну, це написано там, да, там доволі запутано. Там небезпека є, що людина почне відкидати науку, відкидати лікування в лікарні. А час – це саме важливе, що є при будь-якій хворобі, щоб вона не перейшла в хронічну або невиліковну. Тому у нас немає у людей без вищої медичної освіти тих наукових знань, які нам необхідні для того, щоб глибинно розумітися в тому чи іншому захворюванні і всіх тих наукових процесах, які відбуваються. Тому науку ні в якому разі не можна ігнорувати. Коли тільки ми захворіли, ми повинні звертатися до лікарів. Але все ж таки є захворювання психосоматичного характеру, а є соматичного. Не маю, може, там є різниця, бо є люди, які втікають хворобу. Вони хочуть хворіти для того, щоб таким чином отримати різні бонуси, а також соціальну підтримку, наприклад, і так далі, тому подібне. Але ми всі інколи хворіємо, і коли ми хворі, нам потрібна обов'язково людяність людей. І, можливо, жалість навіть цього не треба боятися. Інколи всі ми можемо, чоловіки, жінки, бути слабкими. Потрібно бути спонтанним, намагатися, такі, які ми є, і щоб люди були не як звірі, а один одного любили і жаліли, і розуміли, і пробачали, і були один до одного добрими, а не злими. То от, ми підняли тему з вами життя та смерті. І я підняв тему своєї аспірантури в Києві. Дуже важкий, непростий шлях, який я обрав для душі. Тому що, ну скажімо так, я визнаю публічно, що я пройшов дві вищі освіти, і, скажімо так, та й гарно навчався. Ну, не скажу, що там великий вундеркінд геній. Та ні, але ж і були гарні оцінки в мене відмінні. Дисципліни багато було, що невідмінно здав. Але ж як науковець в мене і статті типу виходили. Там у мене там три було статті вийшло, друкувалося в нашій там ніжинській періодиці. Але ж, звичайно, в мене є там роботи, які наукові я писав, та все воно ну, немає, скажімо так, реально якогось такого відкриття наукового, так? Тобто, у мене реальні дві вищі освіти, але у мене немає на даний момент якогось такого серйозного здобутку в науці чи в філософії. Ну, як психолог, то психології маю на увазі. Цього немає. І я цього не заперечую. Ну, от мені, так як я дуже любив навчатися, я вирішив піти в аспірантуру. Але іти туди це теж дуже, Макс, непросто. Тому що дисертація кандидатська, зараз доктор філософії називається, 4 роки навчання йде на стаціонарі чи на заочному, багато є цікавих наукових дисциплін, важливих там, які ми здаємо за ці 4 роки. Їх не дуже так мені. Їх, я сказав, що багато, ну не так же, як на взагалі вищій освіті. Там десь стається, може, 15-20 за всі ці 4 роки дисциплін є, які потрібно здати. Там є обов'язкові і на вибір по спеціальності для доктора філософії. Звичайно, навчання цікаве, але в ту чергу важке. Ну і саме ключове, і саме головне, що всі фактично аспіранти хвилюються, це написання кандидатської дисертації, тобто дослідження, яке повинен кожен аспірант за 4 роки здійснити. І це дослідження відбувається в межах саме тієї наукової дисципліни, яку обрав аспірант його професії. От у мене, ми не беремо зараз мій Ніжин, там я по психології вступив в аспірантуру на межі того, що, можливо, взагалі звідти піду, не знаю, що покаже час, не буду загадувати, бо там у мене постійно не навчання відбувається, якісь на пустому місці конфлікти, які, ну, поки що, тобто я в чомусь неправильно веду,
себе, чи хтось інший веде, чи я не знаю. Тобто відбувається що завгодно у плані професії, спеціальності, але не навчання. І гарно викладають, і все, але постійно якісь конфлікти виникають. Ну, не буду зараз ні нічого, ні хорошого, ні поганого говорити. Я зараз хочу про Київ говорити, про свою київську аспірантуру по філософській антропології. Ну і от, я нікого не засуджую, як кажуть, ні судіда, ні судім будеш. Намагаюся всіх толерантно поважати, любити. І от дисертація повинна містити три розділи, ну так це в основному вона кандидатська міститься, там докторська вже 6-7 розділів, а саме ще кандидатська, яка виноситься на захист для присвоєння кваліфікації доктор філософії, а в минулому це був кандидат, там, наприклад, філософських наук чи якихось інших. Вона містить три розділи, буває 4, ну три – це фактично класика. І зараз дуже строгості, настільки сильно строго, що раніше такого не було. Ну, у нас як в Україні, там в СНД раніше їх писали, це, звичайно, був в основному плагіат. Бралися дисертації побільше, не було інтернета, і переписувалися чужі думки, видавалися вони за свої думки. І, ну, скажімо так, коли відбуваються перевірки, то там, можливо, якби половина, скажімо так, показала б, що там в основному плагіат. Були і дисертації, де були реально якісь там відкриття, от, але це була норма. Це була норма для бувшого Радянського Союзу. Після його розпаду це стало нормою для України, особливо, якщо беремо там якісь такі от, як математичні дисципліни, так, ну, дуже важкі, там дуже складно насправді це все провести, навіть математикам. І тому от, була така практика, що брались просто чисті дисертації, статті, вони просто переписувалися фактично ледь не слово в слово в дисертацію, потім це все захищалося, і так і багато хто. І кандидатський, і докторський, зараз там інколи бувають скандали, перевірки. Ну так, так було. Це дуже, і я нікого не засуджую. Нікого не засуджую. Але часи зараз зовсім помінялися. Інтернет, можливість перевірки роботи кандидатської дисертації, чи взагалі докторської, це вже найвищий вважається рівень. От, дисертація кандидатська, ну, зараз не називається, а просто дисертація ступеня доктор філософії. От, і то ця дисертація, і докторська, це взагалі вважається найвищий рівень. Там, кандидатська, кажу, що там 3, а у докторській вже 6 чи 7 буде розділів. І от кандидатська дисертація, вона макс... публічно зараз презентується в інтернеті, де всі бажаючі з будь-якої частини світу, якщо вони розуміють українську мову, бо ми в Україні пишемо в основному дисертації рідною мовою, однозначно не дозволяється писати, наприклад, російською мовою, інколи, можливо, англійською, якщо там англійська філологія, або там якоюсь іншою закордонною мовою, якщо. Але в основному це тільки українська, в більшості випадків, в більшості професій. Так само і філософська антропологія. І хто розуміє українську мову, може цю дисертацію перевіряти. Дисертація – це дослідження. Коли досліджується якась тема, якась проблема. Моя дисертація з філософської антропології звучить так. Проблема смерті та безсмертя особистості в світогляді сучасної людини. Проблема дуже непроста і дуже для мене і цікава, і особистісна. І от в дисертації потрібно обов'язково вивести унікальну наукову новизну. Тобто я як дослідник, як майбутній доктор філософії повинен винести пункти того нового, що мені відкрилося у рамках, наприклад, філософської антропології про смерть та безсмертя особистості. Можливо, це вирішення цієї проблеми, або якщо вона не вирішена, то якісь аспекти цієї проблеми.
які можуть нести користь для наукової спільноти, для майбутніх психологів, науковців, які можуть використати ці ідеї. Бо в основному філософська дисертація, вона містить ідеї якісь. Далі, ці ідеї потрібен, я повинен аргументувати, чому воно так. І обов'язково спиратися на загально визнану методологію філософської антропології, де є критерії науковості філософської, і обов'язково повинна бути авторська творчість. Звичайно, мені дуже повезло, тому що в мене прекрасний науковий керівник, для мене це живий геній, творець Назіб Іланович Хамітов, доктор філософських наук, професор, ведучий науковий співробітник Інституту філософії Григорія Сковороди. Також мені дуже повезло, без перебільшення, в мене прекрасний завідуючий кафедрою, доктор філософських наук, професор філософії, для мене теж це живий геній, творець Світлана Анатоліївна Крилова, людина творча, високоінтелектуальна, без перебільшення, дуже мудра людина, толерантна. І я дуже вдячний їм. Але, звичайно ж таки, розумієте, Макс, дисертація – це в першу чергу творіння аспіранта. Тобто наукову новизну я формулюю і розкриваю сам як автор. Науковий керівник, він допомагає мені пройти цей шлях. Він говорить, наприклад, Павле, оце моє морське ім'я, от ви тут порушили філософську логіку у хронології, тому що ви почали не з епохи античності, а ви почали із епохи відродження, а потім перевели античність. Тобто тут уже йде логічна помилка у вас. І ви повинні почати цю хронологію інакше, як вимагає науково-філософська традиція. От, наприклад, науковий шановний керівник дає зауваження. І я структурую. От він дає дороговказ мені і підказує, в чому я можу помилятися. Тобто аспірантура – це як сходження на гору. І є притча Христа, так, коли йдуть двоє людей, і якщо вони обоє сліпі, так говорив Христос, ну це як філософська притча така, то вони ризикують удвох впасти в безодню і розбитися. Ото якщо науковий керівник слабкий, якщо в нього немає власної творчості, то це дуже страшна ситуація. Тому що доктор філософії без наукового керівника, він ну, не може пройти цей шлях у більшості випадків. Коли був кандидат наук в минулому, то це було можливо. Бо тоді не було цієї відкритості, Макс. Да, вибачте, що емоційно замоделюся. От так зараз я дійду до тих думок, чому я саме це розповідаю. Може, це вам не цікаво. Якщо не цікаво, можете не дивитися. То якщо нема наукового керівника при доктору філософії, то буде падіння. Бо раніше він не треба міг, це був науковий керівник. Пішли собі на плагіата, зробили, ніхто цього не перевірить, комп'ютерів не було, захистили собі, отримали звання професора, та і все. Та і все. Тобто такого тоді не було. А тут науковий керівник, він допомагає обов'язково своєму аспіранту зійти на гору, на вершину доктора філософії в такій-то сфері. І при тому він допомагає розвинути в аспіранта самостійність мислення і навчити його, як бути самому науковим керівником для майбутніх поколінь. Ну, як життя може скластися, розумієте? І це вимагається однозначно ще не тільки неймовірно високий рівень інтелекту наукового керівника, його неймовірно геніальні творчі здібності, а ще і його майстерність. І всі ці риси, мені дуже пощастило, є у мого наукового керівника. Для мене це великий живий геній, доктор філософських наук, професор Назіб Іланович Хамітов. Я дуже йому вдячний, тому що за час цього навчання в київській аспірантурі, ну, от він дав мені неймовірно багато.
неймовірно багато, що він мене навчив, він для мене як реально науковий вчитель, вчитель науки, як та людина, яка, ну, клала в мене душу, я от так скажу без перебільшення. І він, ну, допоміг мені структурувати і зрозуміти те, чого я раніше не розумів. І я рухаюсь цим шляхом, але все одно, Макс, дуже багато є небезпек. Які небезпеки є? Ну, по-перше, коли я відкриваю наукову новизну, то я повинен її захистити, аргументувати. Це дуже ж непросто. Тому що коли відбувається захист дисертації, є два опонента. І ці опонента, вони будуть намагатися всіма можливими шляхами, ну, от, розбити мої філософські доводи. І аргументувати, що моя наукова новизна не варта того, щоб дати мені звання доктора філософії. Це дуже серйозне інтелектуальне, ну, скажімо так, випробування. І, на жаль, не всі, навіть дуже розумні люди, аспіранти, можуть його пройти. Бо відомо багато випадків, коли людина до кінця була впевнена, що вона захиститься. І здається, що така й гарна новизна була наукова. Але уже під час самого захисту опоненти змогли таки, ну, от, доктора, професора, навіть талановитих аспірантів розбити інтелектуально і не прийняти їх наукову новизну, тобто не визнати її, бо якщо наукова новизна легітимізується, визнається, тобто дисертація захищається, і тоді у філософській антропології дисертація вже стає визнаною працею, яка відкриває якісь істини, на які можна вже будь-кому фактично з науковців в Україні, наприклад, ну, припустимо, це дуже спірний момент, наскільки інші частини світу це визнають. Європа повинна, в принципі, визнавати доктора та філософії, це європейське йде. Ну, наукове звання. І от тоді вже ці положення філософські стануть легітимними. А якщо захист не відбудеться, то все, ну, от, на жаль, буде невизнаною працею. І вона, ну, такий спірний де момент. І, звичайно ж таки, принцип відкритості вимагає, щоб дисертація була відкрита для всіх людей. В незалежності від їх професії, спеціальності, де будь-який момент цю роботу можуть читати всі бажаючі і перевіряти, чи насправді аспірант сам дійшов до наукових істин, чи насправді він сам зміг відкрити те чи інше. Ну, мається на увазі сам однозначно, тому що іде перевірка, чи не є це плагіат, чи, можливо, аспірант використав чиїсь там думки. Дозволяється говорити ми, це коли науковий керівник якось допомагає структурувати, але все ж таки аспірант приходить сам до наукової новизни. І от наукова новизна, яка у мене відкривається мені, бо процес дослідження ще триває, я, ну, хвилююся, бо вже 2 роки от іде в аспірантури, і я почав писати другий розділ, але перший розділ я шліфую і шліфую, він у мене, скажімо так, і є, якби вже, я написав то його, але ще там висновки потребують уточнень. Я займаюся цим там. Ще один з параграфів у мене дописується, і інше трохи ще я додаю методологію. І от далі. На основі кожного фактично розділу потрібно, ну, хоча б декілька статей опублікувати в науковій літературі. Ці статті повинні не публікуватися раніше, мати якісь елементи наукової новизни, аналізу, де я ділюся у журналах наукових, визнаних саме там, пройшовши акредитацію, з науковим товариством своїми відкриттями, наприклад, в галузі філософської антропології, своїми думками, положеннями, цими от ідеями наукової новизни. І дуже непростий процес. Я в тому році ще написав статтю першу аспірантську, і вона доволі і непогана стаття у мене вийшла.
Але мій шановний науковий керівник сказав, щоб я трішечки відклав її публікувати. І от проходить уже там фактично півроку ще пройшло з того часу, а може вже і більше, і я її ще не опублікував, вона в мене готова є, тому що я її трішки переробляю. Чому? Тому що методологія. У мене не було ще розроблено розділу, в розділі першому параграфу методології дослідження. А дуже важливо, щоб ця стаття, яка буде публікуватися кожна, вона вписувалася в логіку методології в саме тому науковому напрямі. Одним словом, я сам, хоча і езотерик, і я доволі непогано можу працювати з передбаченням найбільш ймовірного майбутнього тої чи іншої людини, але я не впевнений в тому, наскільки в мене вийде захиститися, так? Який буде результат цього всього? Я займаю таку на даний момент зараз середню позицію. Допускаю, що можу і як захиститися, так і не захиститися. Я до цього нормально ставлюся, бо я для душі працюю. У мене такі, я не буду говорити про цю наукову новизну, що розкривається в мене. І от дуже тема цікава, близька піднімається в моїй науковій роботі, тому що чому я про це говорю? Бо я відчуваю в вашій особистості, Макс, те, що вам саме ці питання можуть бути дуже цікавими, так? Тому що це тема смерті і безсмертя. Проблема смерті та безсмертя особистості у світогляді сучасної людини. І от та стаття в мене підготовлена є, але все ж таки першу статтю, яку я хочу опублікувати, надію, що я зможу опублікувати у цьому навчальному семестрі, я вже почався в мене другий семестр другого курсу на стаціонарі, і я готую ці статті, щоб опублікувати. Ну, от у мене така перша стаття, я вам коротко покажу і скажу, чому ж я її показую. Це черновий варіант, що шановний науковий керівник Назій Пилинович її перевіряє, такі будуть зауваження. От це перший параграф дисертації. Там по-іншому він називається у мене, але назва статті формулюється по-іншому і проводиться в цій статті обов'язково. Інформація, саме текст з кандидатської дисертації, тобто дисертації доктора філософії. Ну, тут у мене є, ви бачите, називається стаття, я не буду говорити про що тут воно є, бо забороняється показувати до публікації в науковому журналі, от Нестеренко ПО, аспірант, смерть, безсмертя, особистість, світогляд, філософсько-антропологічний аналіз. Ну, отакі. Вона ще не пройшла в мене перевірку наукового керівника. На даний момент стаття складається у мене з 18 сторінок, це зі списком літератури. Без списку літератури це 15 сторінок. А список джерел ось у мене йде. Їх у мене тут наукових джерел, науково-філософських 37 йде джерел. Із них 6, здається, англомовних. Ну, знову, тут є, розумієте, Макс, багато нюансів, тому що коли я цитую те чи інше наукове джерело, то я повинен дати на нього посилання. Ну і от я користуюся референс-менеджером. Ось у мене референс-менеджером Менделей називається. Це програма, яку використовують всі провідні науковці світу, фактично. Ну, більшість науковців світу, я цьому переконаний, так говорили в університеті, в нас, до речі, в Ніжині, в нашому Ніжинському державному імені Миколи Голя, там і навчили мене користуватися цим референс-менеджером, як самим кращим, самим продуктивним. Я дуже вдячний за це нашим шановним викладачам. Значить, і от тут папочки у мене різні є, так? Наприклад, ось, ну, частинка тут там різних джерел у мене йде. Вони у мене по різним розкидані папочки. Ну, от коли я пишу дисертацію, так, Макс, то я написав джерело, і потім я, у мене відкритий Менделей, я просто беру і добавляю. Написано у нас іде, дивимося. Add entry manually. Це додаю.
вибираю journal article, стаття з журналу, там, так, ну, не буду вам пояснювати, як працює там. Ну, я вибираю, припустимо, book або book section, книга чи розділ книги якийсь. Якщо беремо хрестоматію, так? Ну, тут буде no title, ні, title у нас буде. Це заголовок, автор, і там уже вказую іншу інформацію. І так я складаю список джерел у цій програмі. А потім я з'єдную цю цитату із списком джерел. Так, одну хвилинку, Макс. Одну хвилинку я вам покажу. Бо я не хочу текст весь показувати статті. У мене ще, ну, тут же треба ще буде авторські права зареєструвати, бо дуже сильно небезпечно в тому плані, що може бути крадіжка тексту, да? Крадіжка якоїсь частини статті, і ну, це мало ймовірно, але це доволі можливо, скажімо так. Наприклад, да, будь-що я можу вам показати, Макс, одну хвилиночку. Так, знову хтось мені щось пише. Ну, так от я покажу. От, наприклад, за обловою смерть – це завершений досвід людини, звільнення духу для вічності і безумовного сходження в стан абсолютного спокою неподільності. І, тобто, я далі говорю, смерть є ситуацією переходу в вічність та спокій. І за українським дослідником Романцем запереченням життя є смерть. Тобто смерть заперечує життя в цілому як таке, і далі серед учасних українських дослідників проблему смерті розглядає український психолог Романець в праці «Життя і смерть, осягнення розуму», і далі продовжує. Значить, Макс, і бачите, в мене іде як. Я з книги беру і даю через референс-менеджер на автоматичне посилання. Я ввів цю книгу Обухової, де йде ця цитата, у референс-менеджер, потім я вивів цю, це посилання, ось вона пункт 7 у нас пішло, а далі я вказую сторінку, але по старим вимогам, та й зараз є такі, в принципі, неформальні вимоги, що потрібно в усіх скобочках, щоб ще була і сторінка. Але референс-менеджер американський та європейський. Там немає такої функції. Це просто неможливо. Якщо ж я введу сюди штучно, то я не зможу вивести список літератури, тому що він вводиться автоматично, знову ж таки. Сам референс-менеджер автоматично виводить, Макс. І, ну, список літератури, коли я це все ввожу в цю комп'ютерну програму. Ну, так працюють науковці світу, я дискутую, чому я не можу використовувати референс-менеджер, коли користується, ну, фактично, більшість науковців світу, США, Америка, тобто Європа, Європейський Союз і доктор філософії – це суто європейське звання наукове. Тому я відстоюю право користуватися у своїй дисертації референс-менеджером Менделей для списку літератури. І виникають деякі вже нюанси, проблеми, от можуть при захисті дисертації виникнути. Тому що референс-менеджер, по-перше, я покажу, він виводить спочатку англомовні джерела, а потім україномовні. А часто бувало так, що перші джерела йшли в старих дисертаціях україномовні. Далі, я не можу редагувати, в принципі, оцей текст, як так. Тобто, ну, там можуть якісь бути невеликі корективи, але знову це все йде на автоматі. І тому якихось дефісів може просто не бути, як було це у минулому. Доводиться, коли я цитую ту чи іншу цитату, то есть, припустимо, окремо в мене де сторінка, ну, я це чорний жирний шрифт, я його приберу, він буде звичайний шрифт, але поки що науковий шановний керівник перевіряє. От сторінка така, то буде вказано. Тобто, от такі навіть деталі вже
вони йдуть в обхід цих старих стереотипних правил, які були. Ну і в цій статті я пишу тут в анотації, у статті проаналізовано низку підходів вітчизняних та зарубіжних авторів, які розглядали явище смерті, безсмертя та категорії особистість і світогляд, що дає підстави стверджувати про неоднозначне тлумачення природи, змісту і особливостей даних явищ. Запропоновано авторське визначення вищезгаданих феноменів, згідно з якими смерть розглядається як гранична ситуація, точка біфуркації, яка призводить людину до безсмертя особистості або до небуття та розчинення в колективному позасвідомому. А особистість – це індивід, який прагне до безсмертя. Особистістю не народжує, ну я не буду зараз говорити, а стають, і як там стають, це вже буде написано у моїй першій цій аспірантській статті. Можливо, сторінок буде менша кількість, тому що кожен журнал, він ставить вимогу. Там, можливо, їх буде 10, можливо, їх буде 12, я не знаю, а якщо дозволять, то буде 18, тому що фактично я презентував увесь перший параграф першого розділу своєї кандидатської дисертації. Ну, я ділюся чому з вами? Тому що тут дуже цікаво для мене те, що я доводжу, що термін Фройда «тодестріб», він вірно перекладається, в першу чергу, не як потяг до смерті, а як інстинкт смерті. Тобто танатос, ну так зветься цей інстинкт тодестріб Зігмундом Фройдом, дослідником, це вроджений інстинкт смерті. І якщо люди починають це визнавати, що саме тодестріб – це інстинкт смерті, то це колосальний, глибинний, методологічний, я би сказав би так, навіть скачок, так? Це методологічно надзвичайно важливе положення для педагогіки, психології, для всіх наук про людину, для того, щоб зрозуміти психіку і дитини, і дорослого, щоб ми самі себе зрозуміли. Бо у нас закладений інстинкт смерті, танатос. І при конкретних соціальних ситуаціях, Макс, цей інстинкт може спрацювати. І щоб він не спрацював, і щоб ми, люди, жили якомога довше, ми повинні, я сказав би навіть так, потрібно і повинні усвідомлювати це. І от я намагаюся у своїй дисертації відстоювати актуальність і важливість розуміння тодестріб, саме як інстинкт смерті. Ну, я про нього пишу уже в цій статті і доводжу, що це танатос – це саме вроджений інстинкт смерті за Зігмундом Фройдом. І тоді пояснюється дуже багато феноменів у людській поведінці. Неочікувані, Боже упаси, суїциди людей. Та чому це відбулося? Та тому, що були пускові механізми. І у людини увімкнувся тодестріб, інстинкт смерті. І людина сама себе знищила. Він може умикатися у будь-якому віці. А що робити, щоб не умикався? Та щоб мами діткам своїм пояснювали, дітки, у мене, у вас, у тата, у дідуся, у всіх нас є інстинкт смерті, він вроджений. Тим-то і унікальна людина, інстинкт життя ерос і інстинкт смерті танатос. І якщо він у вас вмикається, то що робити в цій ситуації? Та не здаватися, не опускати руки і розуміти свій внутрішній світ і внутрішній світ інших людей. Кризова ситуація може запускати цей інстинкт. Криза 30 років, 33 років у чоловіка, наприклад.
І коли ми старіємо, коли вже відбувається закінчення нашого життя, автоматично запускається інстинкт смерті, і людина починає помирати, переходити в стан вічності. Я не можу, Макс, зараз пояснювати ці ідеї. Я не хочу говорити на даний момент ще отак вголос до публікації, по крайній мірі, моїх статей, які презентують моє скромне дисертаційне дослідження по філософській антропології. А вже коли буде опубліковано для наукової спільноти, надію, що це таки ж буде у цьому році, бо часу не так то й багато. У 2023 році я закінчую аспірантуру і дається півроку на захист. Якщо людина не захистить дисертацію, то тоді вже буде складніше, складніше це зробити. Там маса своїх є правил і нюансів. То я, коли опублікую уже статтю, то я можу, Макс, більш публічно презентувати, тому що всі бажаючі мають право ознайомлюватися. Це практика Європи, це практика світу. Перевіряти, чи у Павла Нестеренка, може там плагіат, можливо, воно там от не вписується у наукову методологію, чи воно є саме у науці філософській антропології, філософсько-науковій дисципліні, чи воно реально от насправді є філософсько-антропологічно серйозне глибинне дослідження. Тому що доктор філософії – це людина завжди публічна. Він не має права, на жаль, чи на краще, я не знаю, ну, така ситуація, і вона не буде змінюватися. Він не має права, як в минулому, бути прихованим, таємним для соціума. Будь-хто має право знайомитися з працею, дисертацією цього аспіранта, з його думками. Хтось погодиться, хтось буде не погоджуватися, це абсолютно нормально. Але публічність наукової роботи аспірантської, ну, це одне із ключових правил в сучасному світі, і воно таке і буде, і тому це дуже-дуже відповідально. Я дуже хвилююся, скажімо так, ну, захищуся, не захищуся, це ще таке запитання дуже, дуже філософське, я готуюся, як би там не було, але я хочу дійти до кінця цей шлях і вже хочу пройти його до кінця, Макс. Ну і от займаюся потихеньку своєю науковою роботою, хоч я не скажу, що там це надто сверхгеніально, то я веду до чого. От, Макс, у нас є, у вас, у мене, у всіх людей інстинкт смерті. І цей інстинкт смерті запускається часто і соціальними ситуаціями. І коли людина хворіє, то ми можемо прослідковувати, що у неї зараз знову ж таки запускається інстинкт танатосу. Депресія – це прояв знову інстинкту нашого вродженого смерті. Розумієте? То людина сама є творцем свого життя, чи таки існує детермінізм, причинно-наслідковий зв'язок? Та вона сама творець власного життя, але закони танатосу у цьому бутті ми не можемо заперечувати. У кожного з нас є вроджена тяга, вроджений інстинкт, потяг до смерті. І це не просто потяг, так от, ну, тяжіння, а це саме інстинкт, це закладено у природу людини. Тому хвороби наші, які у нас виникають, кожна ситуація індивідуальна, Макс. Тут потрібно аналізувати кожну окрему особистість, і у багатьох випадках я в цьому переконаний, як психолог та, скажу, навіть філософ, хоча я тільки навчаюся в філософській аспірантурі, ось на другому курсі денного відділу, і в мене немає вищої філософської освіти, але от аспірантура дуже цікава, філософська антропологія, то я скажу про те, Макс, що я переконаний, що існує доволі жорсткий біологічний детермінізм, де людина обов'язково в цьому житті, вже з молодого віку, періодично
відчуває прояв власного інстинкту смерті та натису. І до цього потрібно нормально ставитися, потрібно любити себе, цінувати життя і пам'ятати, що в нас інстинкт життя є, жага до життя, ерос за Зігмундом Фройдом. Я не буду углублятися у ці площини, але я хочу сказати вам про те, що я відкритий з вами до діалогу, Макс. Ви мені дуже цікаві, як особистість, як людина. І якщо вам було цікаво мене слухати, то пишіть мені. Я не пропоную вам якихось серйозних стосунків. Я поважаю, що ви гетеросексуал, але я не приховую того, що ви мені дуже цікаві як чоловік. І мінімум, як людина, з якою мені б хотілося спілкуватися, ви мені цікаві і приємні. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я відкритий до діалогу, до вільнодумства. Я поважаю різні думки, які навіть можуть зі мною бути в чомусь протилежні. Я поважаю різні світогляди, намагаюся вчитися максимально можливій глибині такій толерантності до людей, тому я поважаю різні точки зору. І я є дещо, що я нам неприпустимо, не переношу псевдоідеологію так званого фашистського руського миру, оці для мене божевільно агресивні і деструктивні скрепи руські, це для мене не з самого, не то що сказати, деструктивного і поганого зло, з яким я інтелектуально і публічно борюся, Макс. А у більшості випадків я дуже толерантно ставлюся до різних світоглядів. Лише ці світогляди не знищували саму людину та інших людей. Якщо вони деструктивні, то я можу ставитися до них вже і негативно, але аргументовано. Тому що я хочу, щоб всі люди жили довге, щасливе життя, були здорові і щасливі. Так я з вами спонтанно поспілкувався, Макс. Моїй душі хотілося з вами побесідувати. Я бажаю вам щастя, радості, завжди відкрити до діалогу. З повагою, ваш Павло Нестеренко, Любомир Богоявленський.